13-річна Злата Дзюнька живе у прикордонному місті Раваруська. Зізнається, що й досі не може повірити, що виграла нацвідбір на дитяче Євробачення. Потрапити на Євробачення для мене до того часу, доки мені не сказали, що я потрапила, для мене це було просто неможливо. Я спочатку не повірила. Звичайно, що в мене емоції були просто шалені, я була в шоці. Що таке сталося? Мені здається, що таких емоцій я ніколи не відчувала. Узяти участь у Євробаченні Златі запропонувала мама. Каже, тоді навіть не сподівалися на перемогу. Я не могла повірити спочатку. Потім ми всі плакали, потім ми всі раділи. І отак от все в нас пройшло дуже-дуже емоційно. Це було дуже емоційно, для нас це було дуже несподівано. Злата – випускниця Раваруської музичної школи. Саме тут вона вчилася співати. Злата прийшла до мене фактично маленькою, не пам'ятаю, мабуть, що їй було 6 років. Навчалася вона в мене 6 років, минулого року ми випустилися. Але я хочу сказати, що власне вона і виявилася тим маленьким діамантиком мого вокального класу. Злата Дзюнька брала участь у багатьох міжнародних конкурсах та фестивалях. Леганечка з паничком позирають свої очі, позирають свої очі. У цій музичній школі вже 25 років навчають вокалу і дуже пишаються успіхом своїх випускників. Злата – то бомба. То було щось таке особливе. Коли я побачив, то так аж, знаєте, дуже приємно був здивований. Але з іншої сторони, ну такі як Злата, то повинні брати перше місце їздити на Євробачення. На дитячому Євробаченні Злата Дзюнька виступить із авторською піснею «Незламна», яку написала разом із теперішньою викладачкою, співачкою Іларією. Дитяче Євробачення відбудеться у Вірменії 11 грудня. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львівщина.